колір це один з найбільш потужних та впливових аспектів в нашому житті, який має значення для розвитку людства, впливає на нас на різних рівнях і відіграє ключову роль у візуальному дизайні. У розвитку людства колір мав величезне значення. Від найдавніших часів люди використовували природні фарби для розмальовування печер, створення образів на об'єктів, обрядових малюнків та предметів. Кольори використовувалися для комунікації, символізували релігійні переконання, виражали культурні особливості та допомагали зберігати історію. Спочатку ми з вами ознайомимося з деякими загальними визначеннями, котрі можуть нам знадобитись, якщо ми будемо вивчати колористику, методи праці з кольором, кольорове ділення та таке інше. Отже, що таке колористика? Це така наука про колір, що включає знання про природу кольору, його основні складові, додаткові кольори, основні характеристики, контрасти, методи змішування, гармонії, мова кольору і навіть культуру використання кольору. Закони світу кольору – це цікава штука, вони визначають, дружити кольорам чи не дружити. З технічної точки зору, колір – це властивість світла викликати певне зорове відчуття відповідно до спектрального складу випромінювання, що відображається або випромінювання, що випускається. А світло різних довжин хвиль збуджує різне відчуття кольору, а взагалі випромінювання від 380 до 470 нанометрів мають фіолетовий синій колір. Та якщо ви дивитесь на слайд, ми взагалі бачимо, що зона так званого видового діапазону, вона не є дуже величезною. Якщо ми подивимось на загальне відомим нашим науковцям довжини волн, ви побачите, що неможливо сказати, що це людське око сприймає. Краще сказати, що наш розум не обробляє ці типи довжин волн, тому що в реальному житті, в звичайному житті любої людини, вони ніяк не використовуються, і мозок відкидає цю інформацію як зайву. Отже, ми не сприймаємо ці типи діапазонів. Крім того, у кольору може бути відтінок та власні характеристики. Такі характеристики, як інтенсивність, концентрація кольору, глибина, ступінь яскравості, світлота, відсоток присутності у кольору білих або світло-сірих тонів. Насиченість – це ж теж відсоток присутності темно-сірого та чорного тонів. І яскравість, як характеристика світлих тіл, що дорівнює відношенню сили світла в якомусь напрямку в площині проекції поверхні, що світиться на площину перпендикулярно цьому напрямку. Також є такий параметр, як контраст – відношення різниці яскравості об'єкта та фону до їх суми. Отже, колір – одна з властивостей об'єктів матеріального світу, що сприймається як усвідомлене візуальне відчуття. Той чи інший колір надається людиною об'єктом у процесі її зорового сприйняття. Сприйняття кольору може частково змінюватися залежно від психофізіологічного стану спостерігача, наприклад, посилюється в небезпечних ситуаціях або зменшується при втомі. А у переважній більшості випадків відчуття кольору виникає в результаті впливу на окопотоків електромагнітного випромінювання з діапазону довжини хвиль, в якому це випромінення сприймається оком. Іноді кольорне відчуття виникає без впливу промінистого потоку на око, притиску на очне яблука, ударі електричному роздратуванні та іншим, а також по уявній асоціації. Різне кольорне відчуття викликає різнобарвні предмети, їх
різносвітлені ділянки, а також джерела світла і освітлення, що створюються ними. При цьому сприйняття кольорів може відрізнятись. Навіть при однаковому відносному спектральному складі потоків випромінювання, залежно від того, чи потрапляє в око випромінювання джерела світла або від об'єктів, що не самосвітяться. А у людській мові, однак, використовуються одні й самі терміни для позначення кольору цих двох різних типів об'єктів. Основну частку предметів, що викликають кольорне відчуття, становить тіла, що не самосвітяться, які лише відображають або пропускають світло, що випромінюється якимись джерелами. У загальному випадку колір предмета обумовлений такими факторами – його забарвленням та властивостями його поверхні, оптичними властивостями джерел світла та середовища, через яке світло поширюється, властивостями зорового аналізатора та особливостями ще недостатньо вивченого психологічного процесу переробки зорових вражень у мозкових центрах. Основну частку предметів, що викликають кольорне відчуття, становлять тіла, що не світяться. У загальному випадку кольор обумовлюється елементами, які ми розглянули, та факторами, які ми теж розглянули. Про що нам було б цікаво ще дізнатися? Я тут слайд не перемкнув, ось про що. Різними сферами науки теж використовується колір. Наприклад, фізики досліджують енергію електромагнітних коливань чи сутніх світлових часток, що носять світло, можливості кольорного феномену, особливо розкладання білого за його призматичному розповсюдженні, проблеми корпусного кольору. Вони вивчають змішання кольорів світла, спектри різних елементів, частоти коливань та довжину різних кольорних хвиль. Вимірювання та класифікація кольору також належить галузі фізичних досліджень, саме завдяки тому, що ми навчилися розкладати кольори на спектр, проводити спектральний аналіз, ми можемо аналізувати склад речовин інших небесних тіл, інших планет, якихось там звіст та таке інше, не мандруючи до цих віддалених об'єктів. Тому що кожен об'єкт випромінює на певних довжинах волни. Якщо скласти таблицю цих певних довжин, ми будемо розуміти випромінення саме від якого об'єкта чи матеріала ми з вами бачимо. Тобто наші електронні сенсори бачать, завдяки цьому проводиться спектральний аналіз. Хіміки вивчають молекулярну конституцію кольорових матеріалів або пігментів, проблеми їх міцності та вицвітання, розчинники, сполучні речовини та виготовлення синтетичних барвників. А в даний час хімія фарб охоплює надзвичайно широку галузь промислових досліджень та виробництва. Фізіологи вивчають різні дії світла та кольору на наш зоровий апарат, очі та мозок, їх анатомічні зв'язки та функції. При цьому вивчення питань пристосування зору до світла та темряви хроматичного бачення займає дуже велике місце. Крім того, феномен залишкових зображень відноситься до області фізіології. Психологи цікавляться проблемами впливу кольорного випромінювання на нашу психіку та душевний стан. Символіка кольору, його суб'єктивне сприйняття і різне щодо нього ставлення є важливими ключовими темами психологів, які і експресивний кольорний вплив, який позначає Гота, як його чуттєво-моральний прояв. Живописці, які хотіли б осягнути естетичну сторону впливу кольору, також повинні мати знання в галузі фізіології та психології кольору. Однак у мистецтві існує суто своя область кольорного познання. Найбільше значення для створення художнього образу мають стосунки між кольорною реальністю та кольорною ідеєю.
тим часом, що сприймається оком, і тим, що виникає у свідомості людини. Оптичні, емоційні та духовні прояви кольору в мистецтві і живопису взаємопов'язані. Ефекти різноманітного впливу кольору та можливість керувати ними мають стати основою естетичного вчення про колір. При цьому проблеми суб'єктивного сприйняття кольору виявляються особливо важливими у художньому вихованні, мистецтвознавстві, архітектурі для художників, що працюють у сфері реклами та моди. Колір служить засобом спілкування. Колір допомагає торгувати. Колір – це та сила, яка стимулює продажі практично будь-якого споживчого продукту. Професіонали дизайну, графіки та поліграфії чудово знають, що кольори ключовим фактором у процесі торгівлі, оскільки відіграє важливу роль при ухваленні рішення про покупку. Він пробуджує в покупці цілу низку емоцій, що притягають його до того чи іншого товару. І перша частина нашого спілкування сьогодні буде пов'язана з коротеньким історичним екскурсом. В рамках історичного екскурсу ми трошки дізнаємося, хто вперше створив більш-менш струмку систему кольорову. Якщо ми дивимося на слайд, взагалі це був, мабуть, Леонардо да Вінчі. Він встановив, що розмаїття кольорів, відкрите ще древніми греками та римлянами, може бути обмежено. Він описав, що є прості кольори, їх 6 – білий, жовтий, зелений, синій, червоний, чорний. І виділив існування двох аспектів – художній та фізичний аспект. Але якщо ви будете передивлятись літературу з дизайна або історії колористики та таке інше, ви побачите, що саме ця схема Леонардо, вона майже ніяк не вплинула на подальший розвиток цього напрямку колористики. Тому прийнято в цій науці вважати, що саме Ісаак Ньютон через півтора століття і був тим, хто за допомогою сонячної призми скла отримав так звану веселку або звичайний відомий нам спектр. І саме він вважав основними кольорами синій, жовтий, червоний, з яких виходять інші проміжні кольори. І саме він вважається піонером першим, хто розробив схему, яка вплинула на інших митців, яка використовувалася в подальшому. Наступна людина, яка внесла вагомий внесок, це відомий Гете нам. Було надруковано праця про природу кольора, що містила 1500 сторінок. Німецький поет висловився так, що усьому, чого я досяг як проєкт, я не надаю жодного значення. Це один з його висловів. Своє вчення про колір він цінує вище, ніж Гетц чи Фігені. Особливий інтерес викликає частина про вплив кольорів на зір та розум. Отже, можна сказати, що Гьоте розглядав феномен кольорів комплексно з огляду на його фізіологічні та психофізичні аспекти. Він відкрив феномен розмаїття. Якщо ми дивимося на світло, то отримуємо темну копію предмета і навпаки. Чи дивимося з темряви на освічений предмет, виднений кольор предмету. Ефект поєднання кольорів між собою, коли одні з них посилює один одного, а інше приглушує. У нас час книга Гьоте багато в чому застаріла, але її частина присвячена трактуванню кольорів, їх символічність, міфологічність та психологічний зміст навіть зараз не втратила своєї значущості. Отже, кольори оточують нас всюди.
чи то блакитне чисте небо, чи колір чорних авто. Давно звучались вирази, що означають той чи інший кольорний відтінок. Чорний, білий, синій, зелений, помаранчевий, фіолетовий – це слова, що у нас на слуху. Всі знають, що позначають ці слова. Але мало хто може сказати, що знайомий з їх походженням. А отже, давайте трохи поговоримо про походження назв кольорів. Білий колір визнаний найдавнішим. Слово, яке позначає, має індоєвропейський корінь «бра» або «бре» у значенні «блищати», «світити», «сяяти». І справді білий колір часто асоціюють з поняттям «світлий». У багатьох народів білі відтінки символізують світло, чистоту та якусь там невинність. Чорний колір, як не дивно, пов'язаний з морем. Це слово походить від стародавнього українського «понть», «понське море» або «понтійське море». Це давня назва Чорного моря. Так наші предки визначили колір на вигляд водного простору, який часто здавався темним або похмурим. До речі, слово «чорний» пов'язано із давноіранським темним. Ну, а ми тут можемо пожартувати зараз, що це чорний колір з нашими понтами пов'язаний, можна понтуватись. Да? Наступний колір – червоний. Слово «червоний» є загальнослов'янським за походженням, утворено від слова «краса» і вживалось спочатку як «гарний», «хороший». Лише після 16 століття червоний став символізувати найяскравіший колір у спектрі кольорів. У червоному кольору багато-багато відтінків. Також існує ще одне значення «черв'яний» від слова, від дієслова «червити». Загальний корінь мають з цим дієсловом, що означає «фарбувати червоним». У свою чергу «червити» базується на слові, як не дивно, «храбак». Справа в тому, що раніше червону фарбу отримували з хребаків особливого вигляду. Рухаємось далі. В спектрі цих червоних існував так званий алий, який мав тюркське походження. Означало воно яскраво червоний або світло-рожевий колір. Деякі лінгвісти пов'язують червоний з арабським алау, полум'я, а також з грузинським алі. Рухаємось далі. Багряний колір або багрець пов'язан з давньоукраїнським багром, що означає червона фарба або червоний колір. Є три версії щодо історії створення цього типу. Одна версія передбачає, що це слово приставка «ба» і корінь від «горіти», тобто червоний колір асоціюється з полум'ям. А друга гіпотеза пов'язує слово «багр» із давнім словом «багно», що означає «бруд» або «болото». Не дивуйтесь, вода у болотистій місцевості брудно-червоного, ржавого кольору, тому в давніх людей червоний колір асоціювався з болотом. Є також третє припущення, яке ґрунтується на запозиченні слова «багр» зі східної частини Середземномор'я. І звідси привозили червоний барвник, який дав назву багряному кольору. Отже, таке було мало бути походження. Рожевий колір. Слово «рожевий» має польсько-українське коріння. Рожовий, ось воно продемонстровано у нас на слайді. Сталося воно від назви відповідної квітки троянда, як би це дивно не було, ну, мабуть, з поляцької мови. Зелений колір пов'язано із стародавнім зел. У давньоукраїнській мові функціював іменник зель із значенням зелень, трава, молода зимина. Цей же корінь є у знайомих нам слів злак, зілля, зала, золотий, ну, близький до жовтого. Саме жовтий колір
Ми його можемо розглядати. Я чомусь тут не додав, що була така річ, як зала. Вона і туди теж підходить. Спільник зі словами корінь зелений зала, золото. Ніхто б не догадався, що золотий, зелений та жовтий кольори є родичами. Ну, я думаю, що ми все ж таки догадаємось. Далі. Помаранчевий колір. Прийшов до нас із французької мови, до запозиченого оранж. Додав суфікс «єв», «оранжі». Ну, якщо ми будемо перекладати, а вже ж це апельсини. Тобто помаранчевий колір – це колір апельсина. Синій колір. Походження слова «блакитний» досить туманно. Блакитний колір вважають похідним від слова «голуб». Забарвлення цих птахів підібрали точну назву «блакитний». Виходячи, раніше блакитний колір позиціонували як сизий, але не світло-блакитний. Уточнили відтінок блакитного кольору лише десь у 18 столітті. Раніше ніхто точно не міг сказати, який же саме цей синій блакитний колір. Але існувало іще одне значення синього кольору чи блакитного, пов'язане зі словом «сяяти», тому початкове значення «блискучий, сяючий». Дослідники зустрічали слово «сіний» у значенні «чорний» або «темний». Пам'ятаєте такий вираз «синьо-чорний». Синій колір набував сучасного сенсу під впливом моря, що сяє під променями сонця, та кольору неба, сяючим на нім сонце. Та фіолетовий колір. Взагалі історія слова «фіолетовий» дуже-дуже довга. До нас воно прийшло у 18 столітті з польської мови «фіолетовий». До Польщі слово «фіолетовий» потрапило з німецькою «violet». Німецький варіант перекочував, або «violet», із французької мови «violet». А французький «violet» походить від латинського слова «viola», що означає «колор фіалки» або «фіалковий». Ось приблизно таким чином з'явилися назви кольорів. Всі вони виникли на основі предметів та явищ, що тяжить до цих квітів кольорів. Так, білий колір пов'язаний з блиском і світлом, чорний з темним морем, червоний з красою, зелений і жовтий з травою, а помаранчевий з апельсинами, блакитний з забарвленням голубів, сіні з сяєвими, фіолетовий з кольором фіалок. А ви можете подивитись, якщо вас зацікавила історія виникнення цих понять, взагалі з документальними фільмами на National Geographic та інших платформах дизайну. Наприклад, ви можете користуватись навчальними курсами з колористики на Курсері або на інших платформах, з якими наш університет має угоди підписані. Так, сьогодні ми з вами далі поговоримо трошки про історію використання у візуальному дизайні кольорів. Так, а чому? А, ні, все в порядку. Колір – це життя і світ, або всесвіт без фарб уявляється нам мертвим. Кольори є первісними поняттями, дітьми первородного безбарвного світла та її протилежності безбарвної темряви. Як полум'я породжує світло, так світло породжує колір. Колір – це дитя світла і світла його мати. Світло, як перший крок у створенні Всесвіту, відкриває нам через колір його живу душу. Ніщо б не могло б так вразити людський разом, як поява в небі гігантського кольорового вінця. Грім і блискавка нас лякають, але кольори веселки та північного сяйва заспокоюють і ніби підносять нас. Веселка вважається символом світу.
Слово та його звук, форма та її колір – це носій трансцендентальної сутності, тільки ще невиразно нами призривається. Також, як звук надає сказаному слову своє сяйво, так і колір надає форму особливої одухотвореності. Початкова сутність кольору є казковим звучанням, музикою, народженою світлом. Але коли ми починаємо міркувати про кольори, намагаємось доторкнутися до нього, формулюючи те чи інше поняття, його чарівність руйнується і в наших руках залишається лише його тіло. За кольором пам'яток минулих епох ми б могли визначити імунаційний характер народів, що зникли. Стародавні єгиптяни і греки відчували величезну радість від кольору форм. У Китаї вже найдавніші часи було багато художників. Один з імператорів династії Хань у 80-ті роки до нашої ери влаштовував цілі склади музеї зібраних ним картин, схиляючись перед їхньою красою та барвистістю. А в епоху Тан у Китаї виникли настінний розпис і розпис по дереву, що відрізнялися особливою яскравістю. У цей час були відкриті нові жовті, червоні, зелені і сині глазури для кераміки. В епоху Сун відчуття кольору стало надзвичайно витонченим. Кольор живопису набув безліч різноманітних відтінків і з його допомогою прагнули досягнути натуралістичності. У кераміці використовували безліч кольорових глазурів, раніше невідомої краси, як, наприклад, краси кольору морської води або місячного сяйва. Так, мабуть, нам потрібно на наступний слайд перейти. У Європі зберігалися яскраво забарвлені римські поліхромні візантійські мозаїки першого тисячоліття християнської ери. Мистецтво мозаїки засновано на особливому відношенні до можливості кольору, бо кожна кольорна ділянка складається з безліч точкових частин, кожна з них вимагає ретельного підбору. Рівненські художники 5-6 століття вміли створювати різноманітні ефекти за допомогою взаємододаткових кольорів. Так мавзолей Галі Плациді оповувати дивовижною атмосферною сірого кольору. Це враження досягається завдяки тому, що сині мозаїчні стіни інтер'єра освітлюється помаранчевим світлом, яке йде з вузьких алебардових вікон, пофарбований у цей колір. Помаранчевий та синій додаткові кольори, змішування, яке дає і сірий колір. Ось ви бачите, як виглядає цей мавзолей. Дуже дивовижна споруда. Відвідувач гробниці постійно виявляється під впливом різних потоків світла, які поперемінно висвічують то синій, то помаранчевий колір, тим більше, що стіни відбивають його під кутом, що постійно змінюється. Саме ця гра створює враження ширючого сірого кольору. У мініатюрах ірландських ченців 8-9 століття ми знаходимо дуже різноманітну і витончену палітру кольорів. Вражають своєю яскравістю ті сторінки, на яких безліч різних кольорів дано з однаковою світосилою. Досягнути тут мальовничні ефекти, поєднання холодних і теплих тонів не зустрічаються де імпресіоністів і Ван Гога. Деякі листи з кельтської книги за логікою свого кольорного рішення та органічного ритму ліній чудові та чисті, як фуги Баха. Рухаємось далі, що у нас тут. Витонченість та вишукана інтелігентність абстрактних мініатюристів набула свого монументального продовження у вітражах середньовіччя. Те, що спочатку при виготовленні кольорового скла використовували лише невелику кількість кольорів, через це воно мало примітивне враження, появляються можливості техніками виготовлення скла того часу.
Але навіть незважаючи на це, хто хоч раз бачив вікна Шардського собору примінливо освітлені, особливо коли при сонці, що заходить, спалахує велике кругле вікно, перетворюючись на чудовий заключний акорд, той ніколи не забуде божественної краси цього моменту. Художники романської та ранньоготичної епох у своїх настінних розписях та станкових роботах використовували символічну мову кольору. З цією метою вони прагнули застосувати певні, нічим не ускладнені тони, домагаючись простого та ясного символічного осмислення кольору та незахоплюючих пошуками численних відтінків та кольорних варіацій. Цьому ж завданню була підпорядкована і форма. Джотто і художники сієнської школи були першими, які намагалися індивідуалізувати людську фігуру за формою кольору. Поклавши тим самим початок руху, який привів у Європі 15-17 століття до появи серед художників безліч яскравих індивідуальностей. Брати Губерт та Ян Ван Ейкі у першій половині 15 століття почали створювати картини, композиційну основу яких визначали власне кольори зображення людей та предметів. Завдяки цим тонам через їхню бляклість та яскравість, освітленість і затемненість, звучання картин дедалі більше наближалося до реалістичного. Колір став засобом передачі природності речей. У 1432 році було створено Гієнський вівтар. А в 34-му все ж таки Ян Ван Ейк вже створив перший в епоху готики портрет, подвійний портрет подружжя Арнольфіні. П'єро де ла Франческо писав людей різко, окреслюючи фігури виразними експресивними фарбами, використовуючи при цьому додаткові кольори, які забезпечують картинам мальовничу рівновагу. Рідкісні саме собою кольори були характерні для фресок П'єро де ла Франческо. Ось, да, я забув, пробачте, перемикнути на слайд з зображенням робіт П'єро. Далі у нас часи самого Леонардо да Вінчі, який відмовився від яскравої барвистості. Він будував свої картини на тонких тональних переходах. Його святой Єронім і поклоніння волхів повністю написано тільки тонами сепії від світлих до темних. Ну і взагалі ви можете цю тенденцію, якщо будете переглядати його праці, побачити і надалі. Тіціан у своїх ранніх роботах мав однородні кольорні полощини, ізольовані одновідодні. Потім він почав прагнути до їх об'єднання, переводячи поступово холодні тони в тепле, світло в темні, блякле в яскраве. Найкращим прикладом таких модуляцій є, мабуть, Лябелла, дівчина праворуч, красуня у галереї Палатіно Флоренції. Кольорна характеристика його пізних картин формувалась ним, виходячи з одного головного тону в його різних відтінках. І як приклад такого підходу, це коронування тарневим вінцем, це посередине зображення. А ця картина знаходиться в старій пінакотеці в Мюнхені. Рухаємось далі. У нас Ель Греко, який був учнем Тиціана. Він переніс його принципи багатотонального працювання картини на величезне експресивне полотно свого живопису. Своєрідний, нерідко приголомшливий кольорний колорит Ель Греко перестав бути, власне,
кольором предметів і перетворився на абстрактний, експресивно-психологічний засіб для вираження теми твору. Саме тому Ель Греко вважають батьком безпредметного живопису. Колір, організуючи чисто мальовничу поліфонію картин, втратив йому значення предметної категорії. А якщо повернутись на століття раніше, був такий пан Грюневальд, а він вирішував такі самі проблеми. Якщо Ель Греко завжди в притаманній йому манірі пов'язував між собою хроматичні кольори чорними та сірими тонами, Грюневальд протиставляв один колір іншим. З так званої об'єктивно існуючої кольорної субстанції він мав знаходити свій колір кожному за мотиву картин. Інзехемський вівтар у всіх своїх частинах демонструє таке різноманіття кольорних характеристик, кольорного впливу та кольорної експресії, що справедливо дозволяє говорити про нього як про універсальну інтелектуальну кольорну композицію. Там існує такі роботи, які включені до вівтар, наприклад, тут бачите Благовіщення, Воскресіння, там ще Хор ангелів та Розп'яття існує. І це картини, які зовсім відмінні одно від одної, як за малюнком, так і за кольором. Заради художньої правди Грюневальд навіть жертвував декоративною єдністю вівтаря. Щоб залишатися правдивим і об'єктивним, він поставив себе вище за схоластику правил, і в мистецтві психологічно-експресивна сила кольору, його символічна духовна сутність і можливості передачі реалістичної правдивості, тобто кольор у всіх його трьох компонентах впливу, сплавився воєдино в ім'я справедливої поглибленості твору. Рухаємось до Рембрандта, якого прийнято вважати художником світлотіні. Хоча і Леонардо, і Тиціан, і Ель Греко користувалися контрастами світла і тіні як виразними засобами, у Рембрандта це відбувалося трохи інакше, або зовсім інакше. Він відчував колір як щільну матерію. Користуючись прозорими тонами сірого і сінього, або жовтого, червоного, він створював мальовничу матерію глибокої сили впливу, матерію, яка живе своїм напрочуд духовим життям, використовуючи суміш стемпери та масляних фарб, він намагався такої текстури, яка справляла надзвичайно сугестивну дію. У Рембрандта колір ставав матеріалізованою світлою енергією, повною напруги, а чистий колір світився на зразок того, як відблискують дорогоцінні камені з темрів своїх оправ. І Ель Греко, і Рембрандт вводять нас у центр кольорових проблем барокко, у гранично напруженої композиції бароккової архітектури простір будується ритмічно і динамічно. Ці тенденції підпорядковані колір. Він втрачає свою предметну значущість і стає абстрактним засобом кольорного ритмізування простору і зрештою використовується для ілюзорного поглиблення простору. Роботи віденського художника Маульберча чітко демонструють барочні принципи роботи з кольором. На цьому наш коротенький історичний екскурс по живопису сьогодні ми припинимо і продовжимо вже розглядати технічні аспекти кольору, повертаючись до комп'ютерної графіки. Повертаючись до комп'ютерної графіки, що ми можемо
тут сказати? Так, сейчас я знайду, мабуть, інформацію, про яку я вам щось повинен розповісти. На слайді ми з вами бачимо, що існує декілька моделей утворення кольорів. Для відображення кольорів і їх сполучення в 1666 році Ісааком Ньютоном було створено кольорне коло. З часом воно пройшло безліч трансформацій. Зараз взагалі ми можемо побачити, що використовуються частіше за все дві моделі. Це модель так звана адитивна та модель субстрактивна, або додавання та віднімання, якщо перекладати простою мовою. Отже, адитивний синтез кольору – це відтворення кольору в результаті оптичного змішування у просторі випромінювань базових кольорів червоного, зеленого та синього, частіше за все. Використовується при створенні кольорових зображень на екранах електронних пристроїв. Виникає на окремих ділянках відбитка у світлих зображеннях, де накладення один на одного різних кольорових растрових елементів, внаслідок їх малих розмірів, меншої ймовірності пересинтезу кольору. Такий тип – це промені, випромінення, тобто зображення таке саме приблизно, яке ми бачимо у природі, тому що у природі це випромінення, яке відбивається від об'єктів, ми сенсорами, це може бути електронний пристрій або наші очі, фіксуємо ці випромінення. Тобто в житті ми дивимося саме завдяки адитивному синтезу. Далі, субтрактивний синтез. Метод синтезу заснований на відніманні окремих складових з білого. Світло падає на кольорову ділянку, при цьому частина його поглинається або віднімається барвистим шаром, а решта, відбуваючись у вигляді забарвлення потоку, потрапляє в око спостерігача. Цей синтез використовується при змішуванні забарвлених середовищ для отримання потрібних відтінків або кольорів на відбитку, при друку додатковою фарбою, при накладенні шарів різних фарб на відбитку, при глибокому друку, а також при накладенні різнобарвних растрових елементів на відбитку високого плоского друку. Мається на увазі, що субтрактивний синтез в даному вигляді ми бачимо кольорову схему смік, ціан, мажента, єлоу, блек, то це чотири фарби. Це чотири фарби, чомусь я не бачу, щоб я їх тут десь перелічив. Це не дуже важливо, але оскільки це фарби, не дивно, що ця модель розроблялась саме для потреб поліграфії. Далі ви бачите ще декілька кольорових моделей, які у нас тут використовуються. І навіть бібліотеки кольорів, які використовуються і концернами, і професійними дизайнерськими центрами для того, щоб у нас були універсальні кольори. Універсальні кольори мається на увазі, що це стандарти, якими друкують певні друкарські прилади. Щоб ми розуміли, що нам не важливо, до якої друкарні ми підемо, яке там обладнання є. Якщо ми за цим стандартом будемо кольори призначати, вони будуть виглядати саме так, як потрібно. Якщо ми не користуємось стандартами, ми знаємо, що багато відтінків різних фарб існують, і зовсім не факт, що ми отримаємо саме потрібний нам відтінок на папері після того, як буде відбуватися друк. Так, що у нас там далі? Стандартна кольорова схема, з якою ми стикаємось щодня. Red, Green, Blue. Три випромінювальних
фарби, як би це сказати, да? Три кольорових променя чи промені. Інтенсивність кожного з цих променів може досягати значення від 0 до 255. Завдяки тому, що ми можемо накладати ці промені один на одне, ми маємо змогу отримати повнокольорову картину зображення. І тут теж є кольоровий охват, яке людське око не бачить, а є певний охват, яке людське око буде бачити. Що у нас є за інформація про кольоровим схемам? Давайте подивимось більш детально. Ой, пробачте. У мене давайте трошки поговоримо про кольорову схему Red, Green, Blue. В 19 столітті навіть були проведені дослідження над розкладом кольору на складові. Деякі вчені та інженери спостерігали, як різні кольори можуть бути створені за допомогою комбінації червоного, жовтого та синього кольорів. І в 1920-30-х роках почала виникати технологія, яка призвела до телевізійного майбутнього появи телевізорів. Американський інженер Джон Арбельт в кінці 30-х запропонував ідею використання трьох кольорних каналів для створення кольорового зображення на екрані. Ну, а саме кольорні телевізори вже з'явилися в кінці 50-х років. І там вже був стандарт RGB, який ми зараз і бачимо. Ну, і в комп'ютерах після 60-х років теж ця схема була запропонована і використовується навіть зараз. Отже, це три променя. І є у нас з вами що? Одну хвилинку. Компанія, яка розробляє дизайнерське програмне забезпечення, тобто це у нас Adobe. Це у нас Adobe розробила стандарт 98-го року, котрим ми можемо користуватись і користуємось. І зараз досить універсальний формат, який підтримується усіма настольними графічними системами. Якщо ми будемо користуватись цією схемою за цього року, у нас кольори, всі кольори будуть регламентовані. Да? Так, а чому я не бачу, де в мене ця кольорова схема? Одну хвилинку. Ні, не знайшов. Ладно, рухаємось далі. Чотири фарби. Циан, Magento, Yellow, Black. Блакитний, пурпуровий, жовтий та чорний. Black, буква К остання, тут була використана в цій анаграмі. Інтенсивність кожної з цих фарб ми можемо регулювати від 0 до 100%, вже в відсотках на відносних одиницях на півтонів, як це використовується. І це вже не промені, а це кольоровий охват вуще фарби і система, яка випромінює, тому більш обмежена ця система. Але ми можемо зрозуміти, що ми будемо отримувати на папері лише ті кольори, які можливо продрукувати
Тому що папер сам за собою він не сяє, не випромінює. Тому це з точки зору фізичної нам дуже коректний варіант. Кольорові схеми, які ми можемо ще бачити, їх перелік існує в фотошопі, наприклад. Да? Якщо ми з вами побачимо кольорові режими, тут існує ще декілька варіантів, які ми можемо використовувати. Так звана LAT Color кольорова схема. Так, давайте подивимось. Вона в мене теж десь була, але я чомусь тут заблукав трошки. Просто розповім про цю схему. Схема LAT Color у нас розроблялась з початку 20-го століття, кінця 19-го року, спеціалістами з освітлення на виробництві, які регламентували освітлення на виробництві. Вона складається, ну, використовує як параметри рівні освітлення, відношення зеленого до червоного та відношення синього до жовтого. Ці параметри створюють тривимірний простір, точки якого відповідають певним кольорам. Вона апаратно незалежна. Має три параметри. Lightness, L буква, рівень освітлення, та два хроматичні параметри. Перший можна умовно там альфа, бета, або А та A, або B позначати. Перший вказує на співвідношення зелений-червоний складової кольору, другий – співвідношення синьо та жовтою складовою. Ну, інакше кажучи, це випромінення від джерел освітлення або денного, або якогось штучного джерела освітлення. Ну, у нас ми, наприклад, в фотошопі цю схему, як ото кажуть, використовуємо автоматом, коли конвертуємо з одного кольорового режиму до іншого кольорового режиму. Також можна використовувати під час створення спецефектів та таке інше. А з точки зору кольорових режимів, ми їх вже взагалі-то оглядали, у нас є градації сірого, 256 відтінків вони містять. Не об'єднувати, да? Ось, у нас все буде сіреньким. І індексований колір. Індексований колір ви можете задати кількість, обмежити кількість відтінків бажаними. Ну, наприклад, 12 відтінків кольору, і ми з вами бачимо, що плавних переходів вже не буде. Не вистачає відтінків для того, щоб були плавні переходи. Індексований – це ваша користувальницька кольорова модель, де ви маєте змогу саме коригувати кількість відтінків. І бітмеп, бітове зображення, що містить лише абсолютно чорний та абсолютно білий колір. До нього дійти можна лише з градації сірого. Ось тут ми отримуємо об'єкт, який складається лише з чорних та білих точок. Ніяких відтінків ми не маємо. В житті, як вже я вам казав, ми з такими зображеннями не стикаємось взагалі ніде. Отже, ми з вами подивилися
Мабуть, я це сюди кудись. Так, тут занято, ладно. Подивилися. На стандартні кольорові схеми, з якими ми можемо оперувати в наших графічних додатках, є, крім цього, ще деякі, наприклад, HSB, Hue Saturation Brightness, це колір, насиченість фарби та яскравість фарби. Це теж ми в фотошопі можемо побачити, що є ось. LAP, CMYK, RGB і Hue Saturation Brightness, вони є стандартами до фотошопа, тому частіше за все ми з вами побачимо у підручниках з комп'ютерної графіки, з підручників з програмних продуктів для візуального дизайну опис HSB кольорної моделі. Так, про це ми з вами теж трохи поміркували. Ну, а зараз ми повернемось до самої цікавіших моделях застосування кольорів. Кольорне коло, так зване. Так, одну хвилинку. Ми можемо побачити ось такий варіант. Отже, терміни, ще раз, які використовуються. Колір, опис відтінку, глибини, затінення тону. Глибина кольору утворюється при додаванні білого кольору до основного кольору, що робить його світліше. Наприклад, коли до червоного додається білий. Затінення створюється при додаванні чорного кольору, завдяки чому колір стає темнішим. Тони. Тон виробляється шляхом змішування відтінку з сірим. Первинні кольори. Три основних. Червоний, синій, жовтий. Первинні кольори. Де ми можемо з цим взагалі контактувати? Ну, основні кольори. Ну, тут ви бачите, вони позначені ось таким. Давайте будемо тоді підписи робити. Первинні кольори, да? Чи основні кольори? Так, чомусь у мене Primary Colors. Ми можемо ще подивитись ось такий варіант, коли ми можемо використовувати наше коло 360 градусів поділено на три частини. І з однаковими кутами ви бачите ці Primary Colors або первинні кольори. Так, ну, з цим ми розібралися. Це база RGB, а воно вважається у нас первинними кольорами. Що ще, крім цього, у нас використовується? Secondary. Це вторинні кольори. І ми їх теж, мабуть, поруч сюди встановимо. Так, це у нас були первинні, це у нас вторинні, секондарі. Кольорова схема майже така сама. Просто цей трикутник під іншим кутом розподілено. Якщо рівномірно змішати червоний та жовтий, жовтий та синій та червоний, вийдуть відповідно вторинні кольори.
тобто помаранчевий, зелений та фіолетовий. Поєднання цих кольорів у проєкти може надати дизайну контрасту, ну, якогось там додаткового контрасту. Так. Ще у нас є третинні, тетраеди. А як вони у нас знаходяться? Ось таким чином. Третичні кольори. Тетраеди. А як ми з вами отримуємо ці третичні кольори? Вони виходять, якщо змішати основний та вторинний. Ну, наприклад, ми можемо змішати червоно-фіолетовий, синій-фіолетовий, синій-зелений, жовто-зелений, червоно-оранжевий, жовто-оранжевий. Тобто це кольорове колесо. За допомогою кольорового колеса легко підбирати кольори, що добре поєднуються для дизайну. А де ми з вами можемо зустрітись для того, щоб працювати з кольоровим колесом? У безкоштовному сервісі Adobe Colors, наприклад, у нас з вами існує можливість працювати використовуючи варіанти ось цих схем, які ми потихеньку зараз розглядаємо. Ось наша тріада. Ми можемо рухати і навіть автоматично тут отримувати перелік до нашої бібліотеки, перелік кольорів, з якими ми будемо працювати. Якщо у вас є підписка, ви бібліотеку можете зберігати в себе в аккаунт та потім гнучко користуватись бібліотекою потрібних кольорів, наприклад, під час створення фірмового стилю вашої фірми та таке інше. Далі, що у нас існує? У нас існує доповнюючи кольори або Complementary Colors. Як ми бачимо, ці кольори протилежні один одному на колесі і надають дизайну більш різноманіття, але використовувати їх слід обережно, щоб не було, як ото кажуть, вирві очі дизайну. Тому що дуже різкий контраст можна отримувати. Ось доповнюючи кольори, ось такий та ось такий зелений, якщо це стосується саме цього. Крім доповнюючих кольорів, ми можемо використовувати аналогічні, базові аналоги. Ось тут ціла низка цих аналогів, сполучених поруч сусідні один до одного кольори. Вони створюють відчуття різноманітності, наприклад, сине-зелений або жовте, гаряче там, та ще щось таке. Ось, якщо ми до зеленки сюди це все зрушимо, бо спробуємо перетягати. Ось у нас тут зеленка є та інше різне розфарблення. Ось синє і споріднені до них кольори. Є тріади. Ну, ми розглядали, у нас нібито тут такий трикутник. Використовуючи тріади, можна досягти різноманіття із хорошим балансом. Є розщеплені
спліт комплементарі, тобто кутом цього трикутника ми можемо гратися, регулюючи теж для створення різноманітного типу дизайну. Є квадратна схема, коли у нас ось такий квадрат, якого ми не бачимо. Чому я кажу, що це схема квадратна? Давайте я вам надам можливість побачити ось таке зображення. Стоп. Де воно в мене? Ось. Де ми бачимо квадрат. Там квадрат не прокреслюється, але це те саме. Така схема добре працює при одному посиленому кольорі та трьох приглушених. Існує ще прямокутна там схема. Тут я її не бачу, але її можна створювати, використовуючи цю. Та таке інше. Що нам потрібно знати під час праці? Ну, ми з вами завдяки кольору можемо створювати, завдяки тому, якщо ми знаємо, як впливає колір на людину, ми можемо створювати різноманітні дизайни. А завдяки ось цієї системи ми можемо робити контрастні кольори, щоб тло було зроблено з одного кольору, а на його фоні інші об'єкти не загубилися. Ми з вами повинні зробити що? Завдяки цих елементів, які ми оберемо кольорів, зробити контрастні кольори. Що ми можемо тут побачити? Так. Вплив кольорів на те, як ми з ними будемо працювати. Точно. Існує так званий монохроматичний тип дизайну. Здебільшого, коли використовується один чи два кольори. Де ми можемо з цим познайомитись? Ми можемо познайомитись, ось, наприклад, є різдвяна відкритка, що містить, тут три кольори, да? Є білий, зелений та сіренький, сіро-зелений. Але здебільшого є основа базового кольору. Ми можемо побачити, що використання в якості тла, в якості основи зелених кольорів, воно зустрічається не тільки в якихось працях, що пов'язані з екологією. Ви можете побачити, що і в інших працях це може бути зроблено. Інколи використовується все в єдиних відтінках, так званий монохроматичний дизайн. Ось приклади виробів в стилі монохроматичного дизайну та таке інше. Нам потрібно розуміти дещо. Зараз я знайду матеріал, що стосується того, як ми можемо користуватись кольорами. Да? Трошки поговоримо про естетичні аспекти кольору. Цікаво відзначити, що в доколумбовому Перу
в Тихуанка стилі колір носив символічний характер, а у Парака стилі експресивний. В чому стилі йому була властива імпресіонічність? Вивчаючи культури стародавніх народів, ми знаходимо стилі, в яких колір використовувався лише як символ позначення приналежності до різних соціальних верств або каст, або як символічний знак для вираження міфологічних чи релігійних ідей. У Китаї жовтий, найяскравіший колір, призначався для імператора, сина неба. Ніхто інший не смів носити жовтого одягу. Жовтий колір був символом найвищої мудрості та освіченості. Якщо ж китайці одягали з нагоди жалоби білий одяг, то це означало, що вони супроводжували чистоту і небо, що йде в царство. Білий був виразом особистої печалі. Його носили, ніби допомагаючи померлому досягти верховного царства. Це означає, що вплив кольорів залежить від соціуму, в який проживає людина. Також, що стосується Китаю, ми з вами можемо побачити одяг того самого дракона, золотий, як ото кажуть, і ми можемо побачити як виглядає одяг, в якому проводжають. Тобто ментальність є дуже важливою, якщо ми проєктуємо об'єкт графічний, який повинен викликати певну емоцію у людини. Якщо ми працюємо з азіатською сферою, ще є одна різниця. Тому що одяг під час одруження в азіатських країнах виглядає приблизно наступним чином. Тобто колір одружувального одягу є червоний. Тому, якщо ми працюємо із створенням продукції на азіатському ринку, ми повинні спочатку вивчити, яким чином впливають на азіатів певні кольори, що вони для них означають. Тому що для європейців, для нас з вами, ці кольори будуть означати щось, на жаль, трохи інакше. У нас, наприклад, одружуються у світлих одягах, тобто, на думку китайця, це якісь похоронні одяги, а у них у світлих, у білих одягах проважають померлих. І ментальність, вона дуже-дуже відрізняється, і сприйняття кольору теж буде дуже сильно відрізнятись. Наприклад, у доколумбової Мексики художники використовували у своїх композиціях фігури, одягнені в червоний одяг, і було всім зрозуміло, що йдеться про бога землі, Ксипетета якогось, і тим самим про східний небосхіл, його значення сходу сонця, народження, юності та ваги. Іншими словами, фігура мала червоний колір не з міркувальної візуальної естетики або завдання особливої експресії. Колір був тут символічним, подібно до логограми, знаків або букв, які замінюють слова в стенографії або ієрогліфу. А у католицькій церкві духовна ієрархія виражалася в кольорній символіці одягу – пурпурового для кардинала, білого для пап. Для кожного церковного свята священнослужителі мали одягатись в одяг писаних кольорів. Зрозуміло, що істинне релігійне мистецтво належить до кольору символічно. Коли справа стосується вивчення емоційно-експресивної ділі кольору, то ми звертаємось до наших майстрів Ель Грека та Грюнвальда,
Чуттєва оптична сторона впливу кольору була вихідною точкою та основою живописної творчості Веласкеса, Губерта, Ван Ейків, голландських майстрів натюрморту та інтер'єру, також братів Ленен, Шардена, Енгре, Курбе, Лейбе та інших художників. Основний лейбл особливо ретельно і пильно спостерігав найтонкіші переходи кольору в природі, так само тонко передавав їх на своїх полотнах. Він ніколи не працював над своїми картинами, якщо перед ними не була жива модель. Отже, колір впливає як на очі, так і на інші органи почуття. Ми відчуваємо смак солодкого рожевого кольору, чуємо кричаче червоний, відчуваємо повітряно-білий, сприймаємо запах свіжої зелені. Тому не дивно, що сфера використання кольорів величезна. Вплив окремих кольорів тих відтінків були протестовані, після чого використовувалось більш цілеспрямовано у сфері моді, фільмах та на телебаченні, журналах та фотографіях. Але насамперед у рекламі, оскільки кольорова реклама діє значно сильніше, ніж чорно-біла. У рекламах кави переважають коричневі тони, наприклад, частіше за все. Якщо ми це подивимось, я просто скористаюсь пошуковим запитом на рекламу кави і побачимо, що досить однакові кольори, близькі. І навіть якщо ви будете дивитися не просто рекламу, а відео, ви побачите все ж таки перевагу коричневих тонів. Рекламні ролики молочних продуктів ви побачите в цих роликах теж світле, відтінки білого кольору. Для реклами дитячого одягу та засоби дитячої гігієни будуть використовувані ніжні пастельні тони. Наприклад, дитячий одяг. Так, що там у нас є, про що розповідати? Для позиції освіжаючих лимонадів, для передачі живої сили води, холодні первини, світлі тони. Для серйозної музики, святкове співзвучення трьох кольорів – червоного, золотого та чорного. У рекламі поп-музики використовують шокуючі кольори, такі як рожевий, помаранчевий, фіолетовий, червоний. Для полювальних засобів теплі, червоні, коричневі кольори. Реклама опалювальних засобів. Ми бачимо, тут чогось воно не зрозуміло, що це таке. Може, ось так зрозуміє, що таке обігрівач. Вже ближче. Різні аспекти використовуються в рекламі, щоб навіяти довіру до того чи іншого продукту. Це, по-перше, якість свіжості, натуральності, іскристості мінеральної води передаються світлими, прозорими, бірюзовими кольорами. Ми теж це можемо побачити. М'якості ніжні використовуються для реклами дитячого одягу чи засобів гігієни. Прохолода, прозорість та чистота у рекламі алкогольних напоїв. Шляхетність, аристократичність, ексклюзивність, реклама сигарет, страхових кампаній за допомогою насичного яскраво-синього кольору. Свобода
пов'язана з відпусткою в південних широтах, куди можна вирушити і на літаках, курортні місця та креми від засмаги, небесно-блакитний колір. Протест, молодь, свобода виражаються блакитними джинсовими кольорами у рекламі джинсів та цигарок. Реклама джинсів. Дивимось. Ну тут теж небагато, але ось починає щось потихеньку видавати. Мрія, таємниця, романтика, туга, властивості рекламних фільмів, книг та освітлювальних приладів – все це відображається у темно-синьому кольорі нічного неба. І про наступні властивості ми поговоримо вже, мабуть, наступного разу. Я вам дякую за увагу.